Вітаю! Ви, мабуть, не раз чули, що українська мова дуже малозвучна. А як же ця малозвучність утворюється? Річ у тому, що ефект малозвучності виникає тому, що українські слова легко вимовляти. У них завжди чергуються голосні й приголосні звуки. Та рідко виникає збіг багатьох приголосних чи голосних. Адже такі слова важче вимовляти. Ще одне явище сприяє малозвучності – спрощення звуків у групах приголосних. Про нього сьогодні й поговоримо. Спрощення – це випадання одного зі звуків у групі приголосних. Наприклад, утворимо прикметник від слова «честь». Виходить «чесний». Важко вимовити розташовані підряд три приголосні звуки. Тому в цьому слові відбудеться спрощення. Середній звук випаде – чесний. Також спрощення відбувається у таких групах приголосних. Ж-д-н, наприклад, тиждень – тижневий. З-д-н, проїзд – проїзний. С-т-л, щастя – щасливий. С-т-н, радість – радісний. Але є окремі винятки, коли спрощення не відбувається. Це слова зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хваснути, хворосняк, 16, компостний, контрастний. У цих словах-винятках звук «т» у вимові зникає, але на письмі зберігається. Можемо запам'ятати більшість із них за такими рухами. Повторюйте за мною. Зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий. Назбираємо 16 хворосняків і зробимо компост. Чудово! Попрактикуємось у завданнях. Утворіть від слова сполучень синонімічні словосполучення з прикметником. Наприклад, окуляри для захисту. Захисні окуляри. Квиток для проїзду. Проїзний квиток. Зустріч на тиждень. Тижнева зустріч. Щастя у дружбі. Щаслива дружба. Якість у товарах. Якісні товари. Засіб для очищення. Очисний засіб. Адміністрація області. Обласна адміністрація. Запас баласту. Баластний запас. Продовжуємо. Оберіть рядок, у якому спрощення на письмі відбувається в усіх словах рядка. А. Проїзний, випускний, баласний. Б. Тижневий, зап'ясний, серцевий. В. Хвастливий, корисливий, швидкісний. Г. Якісний, жалісливий, совісний. Д. Хворосняк, обласний, 16. У варіанті А спрощення на письмі відбувається лише у слові «проїзний». Слова «випускний» і «баластний» пишуться з трьома приголосними. У варіанті Б у словах «тижневий» і «серцевий» відбуватиметься спрощення. Але слово «зап'ясний» – виняток, тому цей варіант нам не підходить. У варіанті В слово «хвастливий» – також виняток. У ньому не відбувається спрощення на письмі. Далі. Варіант Г – якісний. Відбувається спрощення. Жалісливий – відбувається спрощення. Совісний – відбувається спрощення. Це правильна відповідь.
У варіанті «де» лише у слові «обласний» відбудеться спрощення, а слова «хворостняк» і «16» – винятки. Чудово! Сьогодні ще одна вершина орфографії досягнута. До нових зустрічей!